15:25 за Києвом, у студії Анна Ниченко. І далі коротко про головне. Державна компанія «Укртранснафта» втратила близько 30 мільйонів гривень через зупинку транзиту російської нафти. Про це повідомляють ЗМІ, посилаючись на прес-службу підприємства. Нагадаю, транспортування нафти з Росії зупинили на тиждень із 25 квітня до 2 травня. Причина – низька якість сировини, що мала підвищений вміст хлору. У Солом'янському районі Києва палає приватний будинок. Про це повідомляють у соцмережах. Пожежа виникла у приватному секторі на вулиці Холмогорській. Обійшлося без постраждалих. Мешканці встигли покинути будинок. Палає дах та другий поверх будівлі. Ліквідація пожежі наразі триває. На місці працюють 4 одиниці пожежної техніки та 18 рятувальників ДСНС. У столиці батьків двох учнів притягнули до відповідальності за цькування у школі. Про це повідомляє прес-служба столичної поліції. До правоохоронців звернулися батьки чотирикласника із Оболонського району. Хлопець понад 4 місяці був об'єктом знущання з боку двох ровесників. Обставини конфлікту з'ясували працівники сектору ювенальної превенції. За результатами на батьків винуватців булінгу склали 2 адмінпротоколи. Оболонський райсуд зобов'язав їх сплатити по 850 гривень штрафу. Станом на 12 годину українці подали 1130 заявок на зміну оператора зі збереженням мобільного номера. Про це повідомили у Державному центрі радіочастот. Нагадаю, нову послугу впровадили у середу. Процедура перенесення мобільного номера триває 3 дні. Реформа житлово-комунального господарства настала. З 1 березня українці отримали ширші права, як споживачі послуг, але й більше обов'язків та жорсткішу відповідальність за комунальні борги. А тепер про зміни по порядку. Отже, на ринку комунальних послуг буде лише 3 гравців. Це споживачі, управителі та постачальники комунальних послуг. Споживачі – це або окремі мешканці, або ж ОСББ. Управителем багатоквартирного будинку може бути компанія або спеціаліст, фізична особа-підприємець. А постачальники комунальних послуг – це компанії, які, зокрема, постачають гарячу та холодну воду, газ, електроенергію і вивозять сміття. Власне, детальніше про все це поговоримо із гостем нашої студії Олег Голубенко, експерт із питань житлово-комунального господарства. Пане Олегу, вітаю вас. Доброго дня. Ну, власне, введення цього закону трошечки відтерміновували. Чи встигли ми зараз, чи встигла Україна, і чи готова вона до його запровадження? Насправді, немає особливо там такої трагедії з запровадженням цього закону. Фактично, вся ця процедура розпочалася досить давно, реформування нашого житлово-комунального господарства. Давайте згадаємо, що радянські часи квартири були здебільшого у власності держави, ми були наймачами квартир, ті, хто жили в квартирах, крім кооперативних будинків. Кооперативні будинки, вони за свої кошти побудували, житлово-будівельні кооперативи, і вони фактично їх самі утримували. А будинки, які були в державній власності, утримувалися ЖЕКами. Значить, безпосередньо державними установами. Потім, коли пройшов процес приватизації, виходить, що держава дала можливість приватизувати квартири. Тобто, фактично, щоб ми розуміли, нам в один прекрасний момент ті, хто проживав квартири, дали можливість їх приватизувати, тобто подарували. Не так, як це відбувалося в Європі, коли їх продавали в основному, а подарували. Так от вийшло так, що з отриманням власності на квартиру, коли ми приватизували квартири, хто приватизовував, люди отримали також не тільки власність квартиру, але й стали, отримали співвласниками взагалі цілого будинку. Тобто вони стали, весь будинок став в спільній сумісній власності. Дуже довго було суперечок з цього приводу. Ми пам'ятаємо, коли місцева влада, ЖЕКи намагалися і продавали, на жаль, і підвали, і горища, і інші приміщення. До того часу, поки в 2004 році Конституційний суд не поставив крапку в цьому питанню і не провів офіційне тлумачення закону про власність, коли він сказав, що всі ці приміщення, вони є спільною, сумісною власністю всіх мешканців будинку. І тільки вже починаючи в 2014-2015 роках почалася вже подальшому реформа, вже це рішення Конституційного суду, воно фактично вже знайшло своє відображення в відповідних законах. Пам'ятаємо, були внесені зміни про закон, до закону про ОСББ, був прийнятий закон про особливості реалізації права власності багатоквартирних будинках. І фактично, ота вся система, яка зараз знайшла своє відображення в новому законі, фактично функціонувала вже в будинках, де були створені ОСББ, тому що у нас дуже багато побудувалося будинків. І, в принципі, люди вже, які купували квартири, вони вже
були повноцінними власниками своїх квартир і співвласниками будинку як такого. Цей закон просто унормував взагалі і привів в порядок всі ті речі, які були, всі ті норми. Тобто, ми що повинні розуміти? Є цілий ряд набір послуг. Ми у власності маємо квартиру і співвласниками є всього будинку. ЖЕК, компанія, яка була раніше, управитель зараз, вона надає лише нам послуги з утримання цього будинку, з управління безпосередньо будинку. І є постачальники послуг, тобто водоканали, облгази, там район компанії по постачанню електроенергії і тому подібне. Тобто по вивезенню сміття. Тобто фактично це все більш-менш структуровано, все більш детально стало. Але в цілому цей закон, це зараз пішов третій етап фактично його впровадження. І сказати, що він якось так революційно, суттєво змінює, він просто викладає вже все, знаєте, так, як воно повинно було бути. Власне. Абсолютно, да. Все детально вже розклав те, що в принципі багато будинків, я, зокрема, був головою ОСББ більше 10 років в будинку, то фактично ми вжили вже, відповідно, у нас був управитель, у нас були постачальники послуг, ми були споживачами. Тобто, в принципі, ми вже функціонували за цією системою, відійшовши, забравши будинок безпосередньо в ЖЕКу. Тільки тоді ще це вважалося, що ми його начебто забираємо з балансу. Але ми прекрасно розуміємо, що балансу, як такого, він хоча і значився в законодавстві, але його такого не було, тому що не могли на балансі тримати нашу з вами сумісну, спільну сумісну власність. Але виходило, що саме так було. Давайте ще роз'яснимо. Посередниками між мешканцями та постачальниками комунпослуг тепер будуть компанії-управителі. Управитель та споживачі підписують договір на виконання обов'язкових послуг із утримання багатоквартирного будинку та прибудинкової території. Серед них – прибирання, утримання ліфтів, купівля електроенергії для функціонування спільного майна будинку, поточний ремонт. Також управитель співпрацює із підприємствами, що забезпечують надання комунальних послуг. Додаткові послуги можуть бути включені до договору за спільним бажанням сторін. Це, наприклад, страхування. Ціну на послугу із управління визначатимуть мешканці разом із управителем. Мешканці можуть вибирати управителів самостійно. Станом на 2017 рік в Україні нараховувалося понад 3 тисячі компаній, які надають послуги із управління багатоквартирними будинками. Пане Олега, з приводу обирання цього постачальника, яким чином обирати, до кого звертатися, як вираховувати, кого брати? Насправді, якщо в будинку створено ОСББ, або ви плануєте створити ОСББ, або у вас є кооператив будинку, то, відповідно, як правило, там вже це питання налагоджено. Тобто люди або знайшли безпосередньо самого управителя, якого взяли собі на роботу, або уклали договір з ним як приватним підприємцем, наприклад, особу, яка може, вміє і готова виконувати цю функцію за винагороду. От, або ж безпосередньо беруть собі в штат людину, або ж беруть, наймають компанію, яка надає цю послугу, тобто компанію управителя. В тих же будинках, які були ЖЕКи, фактично, поки що ЖЕКи, вони вже давно, до речі, стали управлінськими компаніями, значить, вони дають послугу саме з управління, тобто вони вже надають таку житлову послугу. І фактично люди мають договоритися з цими компаніями. З великим рахунком мав би проводитися конкурс, і люди мали би, органи місцевого самоврядування, якщо люди самі самостійно визначили, мали би на конкурсних засадах призначити такого управителя. Але, як показує практика, і вже вносилися в тому числі коригування цього закону, особливо такої, знаєте, бажання управителів в черзі, вони поки що не стоять на забрати будинки. От і здебільшого, що ми бачимо, мешканців продовжують обслуговувати звичні для них ЖЕКи, тільки вони просто змінили в свій функціонал і змінили підходи. Фактично ці компанії, вони є управителями, які надають послугу. Тобто фактично у нас чітко розмежування компанія-управитель. Люди звикли, що це ЖЕК фактично. Як правило, це за тою самою адресою, ті самі люди. Просто яких трансформація назви. Так, трансформація назви і функціоналу дещо. Тому що, якщо раніше ЖЕК, чому ось, я кажу по історії? Якщо раніше ЖЕК, він був балансоутримувачем начебто будинку, або як дирекція була балансоутримувачем будинку, тобто вони віртуально тримали на балансі будинок, незрозумілих питань, то зараз вони просто компанія, яка надає послуги. Тобто так само, як ви винайняли, наприклад, додому прибиральницю, от вона вам надає послугу, за яку ви сплачуєте. Так само, тільки ми в будинку, коли багатоквартирному живемо, ми не можемо кожен обрати собі свого працівника. Ми фактично делегуємо ці повноваження управителю. Управитель винаймає вже двірника, управитель організовує нам вивезення сміття, укладає договір з компанією, яка вивозить, з компанією, яка утримує наші ліфти, укладає договір на постачання електроенергії для спільних потреб. Відповідно, якщо мені якості не подобається якість роботи цієї компанії, я можу відмовитися від неї чи якось стягнути штрафи. Це в нас так само з'явилося. Яким чином воно діятиме? Так, дійсно, передбачена можливість двосторонньої відповідальності. Тобто, якщо споживач своєчасно сплачує, він
має сплачувати пеню, але якщо не своєчасно надані послуги, неякісні послуги, то, в принципі, передбачена відповідальність безпосередньо компанії надавача цієї послуги, тобто передбачена можливість нарахування штрафу. Для цього потрібно скласти акт претензії, правильно? Так, яким чином це робити? Складається акт претензії, вона передбачена в нас чинним законодавством, є відповідні постанови Кабміну, які навіть детально регламентують форму цього акту, яким чином його складати і яким чином повідомляти безпосередньо представників. Ну, потрібно принаймні звернутися до тої компанії, яка надає ту чи іншу послугу. Що це стосується, наприклад, гарячої води, як правило, куди звертається? Звертається до компанії-постачальника тепла, гарячої води, і для того, щоб вони прийшли, відповідно, склали акт. Якщо ж компанія не з'явилася, представники цієї компанії, як правило, компанія-управитель теж має бути присутня, тому що тут зараз ми пізніше, я так розумію, проговоримо ще про абонентську плату, звідки це питання взялося. От. То, відповідно, якщо не з'явилися представники, то можна брати сусідів, складати, підписувати цей акт і направляти вже їм безпосередньо для відповідного реагування. Якщо ж не буде відповідного реагування... Іти до суду? Абсолютно. Тобто в нас залишається ще такий механізм, як звернення до суду. Яким чином має тоді відбутися компенсація сама? Тобто ЖЕК колишній, він має мені сплатити гроші, повернути на рахунок чи якось відпрацювати? Насправді, знаєте, якщо була послуга ненадана, звичайно, що або неякісна послуга, що принаймні вона має бути проведена перерахунок за цю послугу, що воно ненадана була. Тобто, щонайменше я маю не платити за неї. Принаймні, вам має здійснити перерахунок, тому що, знаєте, не платити – це теж таке питання. В нас люди не завжди так до цього ставляться. Тобто, жодним чином не заактовують ці речі, просто вважають, що їм не надають послуги належним чином, вони просто за них не сплачують. Тобто, виходить така ситуація, люди думають, що вони не сплачують. І в зв'язку з тим, що їм надають послугу, а компанія думає, що вона фактично послугу надала, платіжку відправила, люди не сплачують, тому що вони там або не хочуть, або не мають. І насправді компанія може звернутися за стягненням цього боргу безпосередньо зі споживача. Ну а зараз вже ми розуміємо, що з 1 травня ще можливість нарахування пені за несвоєчасну оплату. От якраз це питання. Якщо я в процесі розбираюся із компанією, управителем, із компанією, яка мені надала неякісні послуги, це тривалий процес. Поки я склала акт претензію, поки викликала свідків, поки цей весь процес тягнеться, вже минуло, наприклад, 20 число, і мені вже пеня нараховується. Оця компенсується сума чи ні, зокрема пені? Звичайно, що в даному випадку сума пені компенсується, але що ми повинні розуміти, що, як правило, тут же ж послуга, вона досить може бути складна і мати вмістити собі в загальна платіжка, може містити в собі багато показників. Тобто, фактично може виникнути так, що вам пеня буде нарахована взагалі на всю суму, а ви маєте суперечку і не сплачуєте всю суму, маєте суперечку послуги. Тільки з однієї послуги, яка безпосередньо закладена в цей платіж. Тобто, тут треба бути обережно, але особливо і пені лякатися також не варто, тому що вартість розмір цієї пені 0,01%, тобто 0,01% безпосередньо за день прострочення, це якщо 1000 гривень прострочення платежу, то це 10 копійок в день або 3 гривні в місяць. І загально вона має не перевищувати пеня взагалі розмір, по результатам розмір взагалі самої заборгованості. Але ми розуміємо, що щоб перевищила розмір заборгованості 1000 гривень, то відповідно має пройти більше 330 місяців, тобто це забагато. Тобто, в принципі, компанія вже звернеться за стягненням цього боргу в судовому порядку. З приводу укладання договорів, якщо є в будинку ОСББ, але безпосередньо людина хоче заключити договір сама, напряму, чи може вона таким чином зробити? Звичайно, може, якщо є така безпосередня можливість. Наприклад, це можливо зробити з електроенергією. В нас здебільшого є прямі договори з постачальниками. Наприклад, з водоканалом на водопостачання, водовідведення здебільшого теж є прямі договори, але тут можуть бути і колективний споживач, умовно кажучи, весь будинок. ОСББ може виступати таким колективним споживачем і сплачувати за цю послугу. Люди будуть сплачувати до ОСББ, а ОСББ буде сплачувати, маючи договір безпосередньо з постачальником води, буде сплачувати ці кошти до постачальника, відповідно, до водоканалу. От, але людина має право укласти прямий договір безпосередньо з постачальником. І тут в нас виникає таке вже питання, як пов'язане з абонентською платою. До речі, те саме стосується в нас зараз тепла. Можна вже укласти договори так само. Можна укласти, єдине тільки там є певні складнощі укладення прямого договору, наприклад, на ліфти, укладення прямого договору на вивезення сміття. Тобто ми розуміємо, ці функції має брати на себе безпосередньо управитель, який оті послуги, які неможливо від'єднати, розділити на кожного окремо, як правило, вони делегуються
особі, управителю, який від імені всіх має укласти такий договір. От і люди мають сплачувати кожний свою частку за цю загальну послугу, яку отримують всі разом. А в такому разі мають бути якісь окремі договори? Тобто кілька договорів у мене може бути на руках у такому разі? Так, абсолютно, у вас може бути кілька договорів. Тобто, наприклад, постачання тепла, постачання води, водовідведення, постачання там гарячої води, може бути договір постачання електричної енергії, постачання газу, якщо у вас є будинок обладнаний газом. От і може бути, наприклад, послуга з управління. Тобто, фактично, у вас може бути отакий набір договорів. І теж не варто лякатися, тому що, здебільшого, знаєте, зараз вже і управлінські компанії функціонують в будинках. Люди звикли, що це ті самі ЖЕКи. От, де-факто, тобто, вони бачать тих самих людей, їм здається, що це ті самі ЖЕКи залишилися, але дещо змінився функціонал. От, і люди скаржаться на те, що вони не отримували договорів. Договори зараз, як правило, вони публічні. Тобто, в принципі, їх з ними можна ознайомитися безпосередньо. І коли ви сплачуєте ж квитанцію, ви погоджуєтесь з умовами того договору, тої публічної оферти, яка фактично передбачена тою типового договору, який існує. Безпосередньо доступ до них де можна брати? Ну, в основному це в засобах масової інформації, можуть бути на сайтах цих компаній, можна звернутися безпосередньо до тих компаній-надавачів послуг, які є. Тобто, в принципі, здебільшого воно, інформація доступна, просто вже немає, знаєте, тому що колись раніше, ми пам'ятаємо, коли обов'язково був договір ЖЕКу, він щороку продовжувався. От, були такі люди, які не платили, тому що вони такий договір не укладали. Тобто, були дуже багато різних суперечок. Насправді, зараз це вже набагато все простіше. Наскільки зараз договір укладається? Так само договір зараз, якщо стосується управління, укладається так само на рік з автоматичною пролонгацією, якщо не було прийнято рішення щодо припинення розірвання цього договору. Так. Ще долучимо одного експерта до нас. Світлана Треніна, керівниця ОСББ «Київград». Пані Світлано, добрий день. Добрий день. Пані Світлано, як думаєте, яким чином спростить чи навпаки погіршить існування і роботу ОСББ оцей новий закон про ЖКГ? Я вам хочу сказати, що новий закон про ЖКГ оставляет собственников квартир, объединенных в ОСББ, сам на сам с проблемами домов, доведенных до аварийной ситуации предыдущими балансодержателями. И не предусматривает помощь государства, как это было предусмотрено законом Украины о приватизации. Все программы, предусмотренные местными бюджетами, явление временное, так как в любой момент могут быть прекращены, а тогда, значит, рассчитывать на них 100% нельзя. Вся ответственность по закону новому лежит теперь на ОСББ, которая получила в наследство от коммунальной собственности города дома в аварийном состоянии. На сегодняшнее время действует программа, к примеру, по энергосбережению, которая предусматривает только решение части проблем домов. Повторюсь, программа – это явление временное. А подготовка к участию в программе довольно сложная для ОСББ. На этапе подготовки, допустим, сбора документации, многие ОСББ опускают руки. И далеко не все из дошедших до конкурса получают финансирование на решение проблем. И как показал наш опыт, нужны связи в департаменте ЖКИ Киева, чтобы, допустим, дойти до конкурса и победить. Следует отметить... Пані Зоно, а яким чином ви співпрацюватимете із управителями? Чи є сенс у цій новій ланці управитель в системі ЖКГ? Что касается, да, я быстренько пару секунд. В целом данный закон есть закон наказаний, возложенных на одну сторону конечного потребителя, собственника помещения, как в ОСББ, так и вне объединения. Что же касается вот привлечения на обслуживание управителя, то этот вопрос нашему ОСББ закрыт навсегда. Это коммерческая организация, и ее главной целью есть получение прибыли, а уж потом оказание услуг. Как показала практика, если дом идет к управителю, то добровольно попадает в кабалу на долгое время, а также может и лишиться части своей собственности, совместной собственности. К сожалению, на данный период времени нет положительных отзывов о порядочной работе таких управителей. Единственным вариантом в улучшении обслуживания домов для их совладельцев есть создание ОСББ, взятие домов на самостоятельное обслуживание и создание ассоциации ОСББ. Пані Світлано, а да, як вирішуватиметься проблема за новою системою, якщо послуги управителем надані незадовільно? Вы понимаете, тут нужна система наказаний для управителя. Очень серйозна система наказаний, вона не предусмотрена достатнім образом. Угу. Зрозуміли вас. Дякуємо. Світлана Треніна, керівниця ОСББ «Київград». Пане Олегу, давайте по пунктах коментувати.
Не можу погодитися. Чому? Я не дарма почав. Я не дарма почав з самого початку. В чому проблема нашого суспільства? Це патерналізм. Тобто ми вважаємо, що держава нам щось повинна. Вибачте, держава – це ми. Це наші з вами податки. От виходить дивна річ. В один прекрасний момент, я чому так пояснив, держава подарувала нам квартири. Давайте уявімо, що подарували вам автомобіль 30 років тому. Проходить 30 років, ви ним користувалися, ви його обслуговували, як ви вважали за потрібне, на якійсь станції технічного обслуговування. От. А потім ви кажете, чекайте, в мене вже в аварійному стані, держава мені повинна замінити двигун, замінити все. Вибачте, вам можна дати допомогу. Тоді чим відрізняється такий власник будинку, власник квартири і співвласник цього будинку від, наприклад, бабці в селі, яка має цей приватний будиночок такий самий, який вона сама побудувала. Вона може звернутися в органи місцевого самоврядування, то, щоб їй дали певну допомогу, якщо в неї тече дах, якщо їй потрібно зробити якийсь ремонт. Але, вибачте, держава не утримує безпосередньо ці майно. От що ми повинні розуміти. Ми власник. Якщо ми стали приватизували квартири, ми перестали бути орендарями цих квартир. Добре, яка тоді відповідальність на державі? Держава, ну яка може бути відповідальність на державі? Держава може долучати різні програми, держава може надавати кредитні ресурси, держава може давати різні можливості участі в програмах енергозбереження, енергоефективності і тому подібне. Тобто держава може консультаційно надавати послугу. Тобто, фактично, за наші з вами гроші є певна така допомога. Тобто є цілі ради програми, може залучати інвесторів, може до фонду енергоефективності. Держава створює фонд енергоефективності, через який можна звертатися і, в принципі, доводити свої будинки до ладу. Але ці будинки є власністю всіх наших, всіх нас. Ще пані Світлана говорила про те, що у нас постачальники недостатньо покарані. Сама ця процедура і взагалі саме покарання. Ну, знаєте, тут питання в тому, що є проблема, наприклад, природнього монополізму. Насправді цей закон покликаний запустити ринкові відносини безпосередньо. Тобто на сьогоднішній день люди чітко розуміють, що вони можуть змінити ту компанію, яка в них перебирає, яка їм надає послугу. Будь ласка, змінюйте, не подобається, створіть свою. Но держава не повинна вам щось дати, створити і дати певний механізм, дати, будь ласка, в нас ринкові відносини. Виберіть ту особу, яка може це надавати. І неважливо, є у вас ОСББ, будь ласка, винайміть людину собі на роботу, візьміть її, яка буде управителем і буде виконувати всі ці функції по управлінню будинком, або ж найміть її як приватну підприємцю, кладіть договір. Якщо вона не виконує умови договору, ви просто не сплачуєте їй відповідно, ви можете розірвати цей договір, можете передбачити в договорі середньо штрафні санкції. Є типовий договір, який затверджений постановою Кабінету міністрів щодо цього управителя. Йому вже не один десяток років, насправді. А самі підприємства підуть на це в договорі? Мова йде, знаєте, зараз йде про те, що у вас є вибір, розумієте, працює вже ринок. І вже більше 3000 компаній, які приватних, які надають таку послугу. І насправді, знаєте, зараз дійсно формується ринок. Але є природні монополії. Тут питання, якщо ми знаємо, водоканал, ну насправді не може більше, крім водоканалу, ніхто подати вам воду. На жаль, поки що електрику не можуть чи надати або газ, поки ще не запустився цей ринковий механізм, як це є в Європі. В Європі насправді навіть і це запущено, і це працює. Тобто, в принципі, в Німеччині людина може навіть обрати і перемикати з одного постачальника електрики на іншого. Тобто в такому разі виходить, я маю погодитися все ж таки на умови монополіста. Так, але монополісти, вони регламентуються їхня діяльність певні, по-перше, цим законом передбачена також відповідальність. Перший момент. Другий момент, передбачена їх відповідальність, що відповідно до антимонопольного законодавства. Відповідно до законодавства про захист прав споживачів, а також передбачена їхня відповідальність і щодо дотримання ліцензійних умов, які регулюються Національною комісією регулювання енергетики і комунальних послуг. Долучимо ще одного експерта. Андрій Герес з нами на зв'язку, голова Асоціації споживачів енергетики та комунальних послуг. Пане Андрію, добрий день. Доброго дня. Як ви вважаєте, в умовах такої монополізації комунальних послуг, наскільки дієвим буде оцей новий закон? Який новий закон, поясніть, бо я ж таки включився. Закон щодо житлово-комунального господарства, який вже вступив в дію. Ну, він буде дієвий. Ті норми, які там прописані, ну це закон, він має працювати. В умовах монополії. Ну дивіться, в нас в Україні що, закон перестає працювати, якщо є монополія або немає монополії? Закон – це не закон, він має виконуватися. Якщо закони не виконуються, то для чого взагалі такі закони приймати? Тоді ми не будемо правовою державою, і тоді в нас не буде правил гри. Тому монополії – це окремо, а закони – окремо. Закони мають працювати при будь-яких умовах, тому що це закон. Що стосується монополії, то там окреме вирішення цих проблем існує. В першу чергу це проблема на рівні антимонопольного нашого комітету, який може помічати, а може не помічати монополії. На превеликий жаль, останнім часом він частіше не помічає монополії.
І також монополізм – це цілий сегмент окремого законодавства. У нас є закони про захист економічної конкуренції, про антимонопольний комітет і так далі. Там прописані певні вимоги до різних ринків, до конкуренції на ринках. Як на мене, то в енергетиці дійсно є забагато монополізму, і там потрібні як активніші дії регуляторів, зокрема антимонопольного комітету, так і, я думаю, потрібне додаткове законодавство, щоб можна було обмежувати певним чином монополізацію ринку. Як ви думаєте, оцей новий закон про ЖКГ, він спростить життя українців чи ні? Ну, важко мені сказати, спростить. Спростить в якому розумінні? Вибір з'явиться? Обирати між постачальниками, зокрема? Я думаю, що тут напряму немає впливу на вибір постачальників. У нас далі буде одне обленерго, яке нас обслуговує, у нас далі буде одне теплокомуненерго, яке нас обслуговує, у нас далі буде один водоканал, який нас обслуговує, і в нас далі буде один газовий постачальник, один облгаз, який нас обслуговує. Тому це закон не зовсім про вибір постачальників. Для того, щоб можна було вибирати постачальників, це ціла окрема робота, як зробити так, щоб ринок був привабливий для постачальників, щоб на ринку була конкуренція. І, до речі, я не впевнений, що споживачі, наприклад, завжди прагнуть права вибору, якщо таке право вибору супроводжується зростанням цін і тарифів. Пане Андрію, так, у нас була сьогодні в ефірі представниця ОСББ, вона каже, що таким законом взагалі кинули на призволяще українців. Як ви прокоментуєте? Ну, мені важко коментувати такі фрази, кинули на призволяще. В законі дійсно є важкі певні норми, які можна буде, які будуть досить важко виконуватися. Що саме? Ну, зокрема, в питаннях постачання води там виникають нові норми стосовно обліку, стосовно внутрішніх будинкових втрат, того, це окреме питання. Ну, дивіться, я думаю, що вже будуть найближчим часом виявлятися недоліки цього закону. І закони – це така річ, які приймаються, потім в них вносяться зміни, доповнення, якісь нові норми. Тому треба ситуацію моніторити і треба дивитися, якщо потрібні якісь законодавчі зміни, то потрібно оперативно на це реагувати і зареєструвати певні законопроекти, які будуть вносити зміни, щоб закон міг ефективно працювати на практиці. Зрозуміло вас. Дякуємо. Андрій Герес, голова Асоціації споживачів енергетики та комунальних послуг. Ну, власне, крім того, у новому законі про житлово-комунальні послуги українців обмежили у праві відмовитися від послуг центрального опалення та гарячого водопостачання. Відтепер для того, аби установити громадянам котел або бойлер у окремо взятій квартирі, треба буде отримати дозвіл. Його видадуть лише у разі, якщо не менше, ніж половина мешканців будинку вже відрізала свої апартаменти від загальної труби. Також для отримання дозволу українцям необхідно буде пройти нелегку процедуру узгодження. Заявки на відключення збиратиме влада на місцях. Потім розвіщувати на офіційному сайті повний перелік будинків, яких уже відключені від централізованих послуг половина і більше квартир. У заяві людині потрібно буде виписати причини відключення, а також вказати альтернативи, якими вона має намір замінити комунальні послуги. У відповіді комісія повинна надавати рекомендації, як саме можна технічно реалізувати відключення. Усі витрати ляжуть на плечі ініціатора відключення. З приводу бойлерів. Пане Олеже, прокоментуйте, розкажіть, роз'ясніть. Знаєте, дійсно, в нас в зв'язку з відсутністю гарячої води люди почали масово встановлювати бойлери. Крім того, люди зрозуміли, що насправді то якість тої води вона не завжди приваблива, от не завжди відповідає нормативам, а сплачувати доводиться. Не завжди вода гаряча є гарячою. Так, абсолютно, тому що гаряча вода, це якщо вона більше 50 градусів, тоді за неї відповідна сплата має бути. Да, є багатотарифні лічильники, які дозволяють сплачувати тільки відповідно до тої температури, яку вам подали. Тобто, якщо температура не відповідає нормативній, то відповідно там і сплата зменшується за ту воду, фактично за вартість цієї води, яку ви отримуєте. Але тут, знаєте, в нас поставили бойлери багато, і в даному випадку тут, знаєте, ця норма більше стосується насправді не тих людей, які встановили бойлери, тому що ну, вони сплачують за холодну воду, сплачують за електроенергію, яку підігрівають, вони ж не використовують якимось чином інші джерела, за які сплачують решта споживачів. Вони сплачують безпосередньо за своїми лічильниками. Але тут більше стосується, знаєте, питання індивідуального опалення. Тобто у нас насправді ця норма вона існувала і раніше. Просто в односторонньому порядку відмовитися
від централізованого опалення заборонено. В принципі, мешканці можуть прийняти це рішення більшістю. Тобто, якщо вони в цілому будинок готові обладнати індивідуальну систему опалення, якщо це дозволяє відповідно можливості цього будинку, якщо є відповідний проект, є відповідні погодження, от, то це можливо зробити, тому що далі виникає ситуація, знаєте, коли будинок починає розбалансовуватися, коли фактично одні відмовляються, одні встановлюють собі індивідуальні, інші залишаються загальною системою опалення. От, і ця система, загальна система опалення, вона має пройти навіть через ті квартири, де фактично вже встановлено індивідуальне опалення. Тобто були цілий ряд таких проблем. От, і будинок фактично відключити не могли від, знаєте, ну, в певний момент, допоки всі не замінять в собі на індивідуальне опалення. Тобто були ці проблеми. Певним чином цей закон більш унормовує ці речі і виводить вже ті всі моменти, які були передбачені, чого не вистачало в нормативно-правових актах, підзаконних постановах Кабміну, він виводить просто вже в норми закону для того, щоб це вже було чітко і зрозуміло. З іншого боку, знову ж таки, люди бідкаються, що дуже багато документів треба зібрати для цього. Звичайно, дуже багато документів, тому що ми ж розуміємо, це є певно пов'язано з безпекою перебування людей в приміщенні. І просто взяти, переробити, знаєте, винайняти якихось людей, невідомо, чи вони взагалі мають навички, чи вони вміють це робити, чи вони мають відповідні допуски, які проведуть відповідну цю процедуру. І завтра ми побачимо, як іноді бувають в нас якісь нещасні випадки, знаєте, з пов'язаним життям, здоров'ям людини. Все ж таки в нас життя і здоров'я найвищою, визнається державі найвищою соціальною цінністю. Тому, в принципі, більш-менш це виправдане. Але питання в тому, що простіше було б, звичайно, щоб процедура була максимально проста для самих людей, і ці питання на себе безпосередньо взяли управителі. Ну, зараз вона складна? Як ви оцінюєте? В залежності від того, що зробити. Як правило, люди поставили індивідуальні бойлери, ставили взагалі ні з ким не погоджували, просто їх встановлювали в квартирах, підключали, і в принципі, проблем з цим не виникало. От, особливо в нових будинках. В старих дійсно були певні проблеми з проводкою, певні проблеми з підключенням, наявністю заземлення і тому подібне. Але що стосується там, наприклад, опалення, то дуже багато є цілі міста, які відмовилися від централізованого опалення, перейшли на індивідуальне опалення. От і тоді це не сприймалося. Зараз люди насправді задоволені тим, що вони мають індивідуальне опалення, можуть це регулювати. Є зараз міста, які пішли шляхом того, що вже перестали встановлювати, дозволяти встановлення індивідуального опалення, і все ж таки намагаються, щоб всі нові будинки, які будувалися, вони переходили на централізовану систему опалення, яка найбільш, ну, така більш вигідна, більш економічно доцільна. Насправді тут, знаєте, важко сказати, що є найкраще. Тобто тут кожний випадок він унікальний, індивідуальний. Але в принципі, якщо люди об'єднані, то насправді це зробити набагато легше, простіше. От, і насправді цих документів не так багато потрібно, от коли ви разом це робите, а не коли вам доводиться воювати зі всіма, і з сусідами своїми, і ще з постачальниками, і самому намагатися відірватися і свою квартиру виокремити від всіх. Буквально 10 секунд від вас хочу почути відповідь. То все ж таки з цим новим законом отримує споживач вибір чи не отримує? По управителю однозначно отримає. Природні монополії, вони ж так і залишаться, тому що це вони не можуть бути врегульовані цим законом, регулюються іншими нормативно-правовими актами. Почули вас. Спасибі. Нашим глядачам нагадаю, що у студії гостем програми був Олег Голубенко, експерт з питань житлово-комунального господарства. Далі в ефірі на четвертому новини.